Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Володимир Степанов. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою ви зможете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині зіткнулися вантажівка та легковик. У Миколаївській частині Національної гвардії України зустріли святвечір. Сьомого січня близько 14:10 на автодорозі Н-24 Благовіщенське-Миколаїв у місті Нова Одеса сталася дорожня транспортна пригода за участі легкового автомобіля ВАЗ та вантажівки ДАФ. Встановлено, що 23-річний водій легковика, здійснюючи рух у напрямку Миколаєва, не впорався з керуванням та допустив виїзд на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажним автомобілем ДАФ під керуванням 50-річного мешканця Херсону, який рухався у зворотньому напрямку. Внаслідок аварії водій легковика з травмами доставлений до медичного закладу. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років. 12 страв та військовий капелан. У Миколаївській частині Національної гвардії України дотримуються традицій. Бійцям влаштували святвечір по-домашньому. Приготування. Наряд розносить страви одну за одною. Від повсякденного меню ми сьогодні відрізняємося своїм різнообразієм. У нас по традиції... Від щоденного меню ми сьогодні відрізняємося своїм різноманіттям. У нас за традицією 12 страв. Значить, у нас з основних страв є це картопля тушкована, плюс риба смажена, значить, у нас є ще оселедець, салат, драники, ось. У нас є калач традиційний, кутя, звісно, як же без неї. Святковий день, єдиний день в році, коли є кутя. Ніхто не їсть, поки падре читає молитву. Так жартома бойового військового священика-капелана називають в частині. Після молитви – освячення 12 страв. Амінь. Ім'я і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється кутя, благословляються всі інші страви, до неї приналежні. Для того, щоб сісти разом до таємної вечері, яка по всій Україні відбувається, всі родини сідають за круглий стіл, вечерюють, колядують, починається коляда. Ну і так само і ця коляда, святвечір, не минув нашу частину. 22-річний Андрій Білан призвався 3 місяці тому. Дивується різноманіттю страв. Вечірній стіл, якби постійно. Вечірній стіл, якби постійно. Це традиція, напевно, всіх часів і століть українського народу. Наскільки мені відомо, це постійно таке відбувається саме в цей вечір. Ну, все доволі таки цікаво, або як незвично, дуже незвично. Все чудово. Поділяють погляди Андрія і його товариші по службі. Всі страви звичні для нашого народу, все коштували і вдома, і зараз. Так, трохи незвичний раціон, можливо, трохи від режиму відділились, але свято ж все-таки, тому може, можна так, скажімо, порадувати солдатів. Нацгвардійці визначають Різдво не тільки в Миколаєві. На даний час командування війська взагалі організовує та контролює організацію харчування, щоб вона була різноманітною. І реагування військовослужбовців на даний час дуже спокійне. Але все-таки ж ми намагаємося їх здивувати деякими стравами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині. Зустрінемось.